Ми хочемо, щоб небо над нашою областю було захищеним від ворожих обстрілів та шахедів. Тож Сміла робить свій внесок у посилення нового спецпідрозділу протиповітряної оборони. Цього разу два пікапи від військових закупила фірма «Технокомплекс» та компанія «Асоль». За збереження життя, за те, що боронять нашу країну, ми чим можемо, тим будемо допомагати вам. Нехай це авто вам слугує у виконанні бойових задач. І, будь ласка, повертайтеся здоровими, живими в своїй сім'ї. Дякую. Дякую. Ви знаєте, що ви зараз робите вклад в захист неба Черкащини. Якраз. Тому це дуже важливий сегмент. Знаючи, що нас чекає попереду, непрості часи. Хлопці зараз тренуються, готуються, а ми цей час їх маємо комплектувати. Тому ваш внесок дуже значний. Дякуємо. 5 автомобілів проростуть в 25, і так ми потихеньку будемо рухати. Мені поручив власник компанії «Технокомплекс» Мазівко Владимир Германович і Артеменко Володимир Андрійович передати цей автомобіль, щоб він вам служив, говориться, і правду, і виручав в цих ситуаціях, і ви були мобільними, дієвими, приближали перемогу, і всі ті окупанти, які прийшли, щоб могли їх знищувати. Ну, автомобіль обслужений, все змінено, заправлено, так що я думаю, що він буде служити вам. Перевіримо. Будь ласка. Також смілянська швейна фабрика, яка є виробником продукції торгової марки «Славна», відшила для захисників неба над Черкащиною 100 комплектів зимових маскувальних костюмів. Вони всі зроблені в такому чекі. І військовий, який є, ще коли причіпається до ремня, у будь-який момент йде. Він такий, що він непромокаємий, вітром не продуваємий. І пошили таких 200 комплектів. Ну, 100 ми сьогодні передаємо в якості допомоги військовим. Тож, щиро дякуємо смілянським представникам бізнесу, що вони небайдужі, що активно допомагають захисникам. Ще два позашляховики служитимуть у новосформованому спецпідрозділі. Це також частина бойового оснащення їх мобільних груп.